Розділ 9. Вулиця Жовківська вся потонула в золотих променях літнього сонця. Примітка. Вулиця Жовківська. Сучасна вулиця Богдана Хмельницького. Спека і духота були нестерпні. Люди ліниво волочили ноги по розпечених від сонця пішоходах. Мури домів дихали жаром. Повільною ходою йшов у бік середмістя Ромко. Байдужим поглядом зустрічав перехожих, не цікавила його їхня боязливість, що визирала з очей, їхня журба за завтрашній день у тому великому місті. Декотрі проходили, притискаючи тримкими руками клуночки з трудом придбаними харчами. Хтось спішно оглядався, ховаючи під полу блюзи плящину. Якась жінка провадила за руку дитину і притискала до грудей шмат тканини. Час до часу прогуділа вулицею автомашина, вщерть набита вояками в синіх кашкетах з червоними отоками. Перехожі, здавалося Ромкові, приспішували тоді кроку, тримаючися подальше від дороги. А коли авто зникало за закрутом вулиці або видніло вже десь далеко попереду, перехожі знову прибирали свій нормальний вигляд. У Ромковій голові снували тисячі думок і нерозв'язаних питань. Душу наповнював гіркий біль. Що більше він усвідомлював собі його, то більше під тягарем його втрачав панування над собою. Чи сподівався він цього, йдучи сюди? Чи усвідомлював собі цю втрату, що його постигла? «Уб'ю, гада! Задушу власними руками!» – повторював стиха крізь зуби, йдучи людними вулицями міста. Чув, що не сила йому здержатися від якогось нерозважного вчинку. Чомусь йому здавалося, що життя ніби клітка без даху, завішена в просторі. Побачив це так виразно, що почув скажений біль, розбиваючися об стінки щільно замкненого простору. Прагнув видертися по спинах і плечах цієї метушні суєтного натовпу, щоб тільки дістатися до отвору, що вгорі. Відчував страждання тих, що вже от-от трималися краєчка тієї клітки та дивилися тупим поглядом, в якому застиг страх перед вічною ніччю, що довкола. І не міг держатися на поверхні, скочувався до середини, до своїх особистих справ і кривд, яких зазнав від життя. Не питав «За що? Чому?» Знав, що належить до нації, яку вся ця зараза хоче змести з лиця землі. Але мучило його те, хто посмів. За декілька днів перебування у Львові Роман звик до цих нових визволителів. Знав, що від ворога не можна чекати нічого кращого, але не міг перейти до денного порядку над тим, що знайшлася падлюка, його знайомий Тадзьо Гожиляний, який доніс до НКВД на його матір, і її 2 місяці тому вивезли транспортом на схід. Про це сказав йому Адам Круковський, до якого Роман зголосився, як тільки прийшов до Львова. Адай сприйняв його трохи здивовано і зараз у перших словах повідомив про небезпеку. Тадзьо Гожиляний, тепер як участковий одного з районових відділів міліції, мав свій участок у тій дільниці, де жили Терлецькі. Якось навесні цього року при масових вивозах непевного елемента з міста попала у списки до вивозу і пані Терлецька. Тадзьо знав про те, що Ромко та Євген за кордоном, і зробив про це донос до свого начальника. Молодшого Романового брата Володка Терлецького ще взимку взяли до Червоної армії, і його першого та останнього листа пані Терлецька дістала на початку лютого. Був десь у Ленінградській окрузі. Адась розповідав Романові гірку правду. «Будь спокійний, я цій падлюці при найближчій нагоді віддячуся. Я маю фору в свого начальника, якось йому підставлю ногу». Та Роман не міг знайти спокою. Для нього це був страшний удар, якого не сподівався.
У першій хвилині якось замовк його інстинкт самозбереження, і він сам відчиняв для себе темну хвірточку смерти. Цілу ніч і цілий день ходив нервово по малій кімнатці в домі Адася. Не обзивався на питання ні Адася, ні його матері. Прийшов в означений день на зустріч із Зенком. Той від першого погляду пізнав, що з Ромко щось сталося. «Ромку, ми всі в однаковому положенні», – сказав Зенко. «Будь мужній, твоє життя не лише тобі належить». 2 наступні дні пересидів Роман у Адася вдома. Хоч як його тягнуло в місто побачити принаймні на мить знайомі вулиці, рідний дім не зважився на це, знаючи, що коли б стрінув випадком Тазя на вулиці, без вагання пустив би в нього цілий магазин куль із свого штаєра. Через 2 дні знову мав зустріч, цього разу не з Зенком, а з якоюсь милою дівчиною, що дала йому усне доручення з'явитися на зв'язкову квартиру при вулиці Кубасевича. Примітка. Вулиця Кубасевича. Сучасна вулиця Алли Горської. Знав цю вулицю, а коли дівчина сказала йому номер дому, в уяві побачив кам'яницю. Скільки разів проходив повз неї, поспішаючи до школи, або через її перехідну браму скорочував собі дорогу на бічну вулицю Кентшинського чи на Городецьку. Примітка. Вулиця Кентшинського. Сучасна вулиця Федьковича. Дістав гасло та відзив і попередження бути обережним. Явка ще того самого дня в 6 увечері. Точно за 15:06 Ромко сів у трамвай-вісімку та, проїхавши декілька зупинок, вийшов коло костела Святої Єлисавети. Примітка. Церква святих Ольги і Єлизавети, раніше церква Святої Єлизавети Угорської. Чинна неоготична церква у ГКЦ у Львові на площі Кропивницького, в народі Привокзальній. Церкву збудовано на пам'ять про популярну імператрицю цісареву Єлизавету Баварську, Габсбург, відому як Сісі, дружину цісаря Австро-Угорщини Франца Йосифа І. Нині ця будівля є найвищою в місті, її висота 88 метрів. Стрілки на вежовому годиннику показували за 5:06. Помалу, крок за кроком, без поспіху пішов у сторону згаданого будинку. Перед домом пристанув на хвилину і ніби від нехотя озирнувся в обидві сторони. Пізніше перейшов на другий бік, хвилинку задержався при крамничному вікні і оглядав крикливі оголошення про визволення Західної України. Тоді на вежі годинник почав видзвонювати 6 годину. Ромко пройшов ще раз за ріг вулиці Кубасевича і звідти вже швидким кроком увійшов у браму дому. Кількома скоками вибіг на перший поверх, відбезпечуючи по дорозі свого штаєра в кишені штанів. При дверях на хвилинку зупинився, щоб відітхнути, і енергійно натиснув гудзик дзвінка. По хвилині почулося шарудіння ніг, і в дверях показався юнак, що з острахом поглянув на Ромка. Однак зараз таки простягнув руку і зовсім свобідно сказав: «Прошу дуже, пане Кулик, прошу, зайдіть». Майже одночасно впали з-поза плечей незнайомого слова, що, мов електричний струм, ударили Ромка. «Ета хто?» «Це мій товариш, ходив зі мною до школи», – швидко відповів чомусь дуже притишеним голосом юнак. «Тепер працює в харчпромторзі». Ромко вже не чув останніх слів. Двері, що вели на сходи, ще не були зачинені. Він кинувся сходами вниз. Там панував сумерк. Почув за собою кілька пострілів один за одним. За ним бігло 2 або й 3 людей. За хвилину був у довгому коридорі. Грюкнув за собою дверима важкої брами і вискочив на подвір'я. Перебіг його і через коридор протилежного дому вибіг на людну Городецьку вулицю.
З розгону вскочив на східці трамвая, що проїжджав, і вдоволено подумав. Заскоро запитали. «Ета хто?» На кілька секунд заскоро. Аж на квартирі в Адаська здав собі справу, в якій небезпеці був годину тому. Ще раз переконався, що в житті мав дрібку щастя. Сьогодні йшов знову на зустріч із Зенком. Чи буде він, чи може знову хтось інший? Про те, що з ним трапилося при вулиці Кубасевича, він склав звіт Зенкові зараз же на другий день. Довідався, що вже кілька днів не було чути нічого від зв'язкового, що мешкав на цій квартирі. Щастя, що Романові вдалося втекти і розконспірувати засідку. Приспішив кроку, коли годинник на ратуші почав бити 2 годину. Цим разом знову зустрів Зенка. Привіталися, як старі знайомі, та попрямували в бік Замкової гори. «Ти ще залишишся декілька днів тут, Ромку», – давав йому інструкції Зенко. «Старайся не виходити у місто. Небезпечно. До тебе, на твою квартиру, прийде на другий тиждень дівчина, що буде питатися за Зенком. Відповіси, що Зенко виїхав до Рівного. Після цих слів дістанеш від неї декілька інструкцій, а тоді гайда за кордон. Я теж ще сьогодні виїжджаю туди. Тут маєш трохи грошей, що мені вже не потрібні. Ще раз уважай, якщо не потрібно, не ходи по вулицях. Не наражай свого приятеля, в якого мешкаєш, на прикрі несподіванки, коли б тебе зловили в його хаті. Де думаєш переходити кордон назад?» «Ще не знаю, який зі Львова поїзд зловлю. Постараюся виїхати на Перемишль, а звідти попрямувати на Ольхівецькі ліси», – відповів Роман і додав. «Чую якийсь острах після останнього випадку на Кубасевича. Чи це не ознака, що я втратив панування над своїми нервами?» «Мусиш мати голову на плечах, Ромку», – з докором відповів Зенко. «Старайся переждати цих кілька днів, заспокойся, а потім усіма силами намагайся потрапити назад за кордон. Нам залежить, щоб ми дістали ці інструкції і звіти на тому боці. Шкода, що не можу ще кілька днів заждати на тебе і піти з тобою. Я мушу йти вже». Ще трохи порозмовляли і, потиснувши один одному руки, розійшлися кожен у свій бік. Ромко збіг стрімкою стежкою із Замкового парку і вийшов на вулицю Татарську. Примітка. Парк Високий замок. Парк на Замковій горі у Львові. Пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Парк входить до складу Природно-заповідного фонду України як національне надбання. Ішов додому. Праворуч бігли рейки залізниці, ліворуч стирчали брудні мури кам'яниць. У неохайних кам'яницях сіро-жовтої барви мешкали дрібні урядовці, ремісники та бідні продавці. У флігелях жив пролетаріат, теперішня панівня кляса, що нині ще більше голодувала, ніж колись. Ромко зустрічав жінок з виголоднілими стомленими обличчями, вихудлих брудних дітей, що з гамором гралися на вулиці. В якійсь брамі побачив високого чоловіка в убранні, напевно робленому колись на міру в доброго кравця, а тепер зовсім знищеному. Він стояв з опущеними безрадно руками і глядів безнадійним поглядом перед себе. Трохи далі 2 малі хлопчики бризкали один на одного водою з вуличної помпи. «Чого я так кручуся по цих вулицях?» – думав Ромко. «Це ж небезпечно і проти правил конспірації». Але його тягла до цих вулиць якась внутрішня сила. Нагло, вже біля перехрестя вулиць Сонячної і під Дубом, пригадав собі, що колись не так-то вже й давно зустрічався на розі цих вулиць з дівчиною в бронзовому береті, в цитриново-жовтій блюзочці та в темно-бронзовій спідничці, що вона тут десь недалеко мешкала, і що він провожав її цими вулицями. Пригадав собі, що коли йшов перший раз з нею по цій вулиці, то рахував вуличні ліхтарі,
бо дівчина в бронзовому береті сказала, що мешкає в одному з цих домів, зараз за 8-м ліхтарем. Коли залишилося тільки 6 ліхтарів, Ромко хотів щось їй сказати, щось дуже важливе, але не міг сформулювати речення, не міг навіть знайти слів, що висловили б його думки, а ліхтарі зникали один за одним. У тій хвилині Ромко спостеріг чоловіка, що прямував просто на нього. Він виразно усміхався. Ромко пізнав його відразу. Хотів скрутити в бічну вулицю, але вже було запізно. «Вдам, що його не бачу», – сказав собі Ромко. «Може, якраз мене не пізнає». «А, моє ушанування для пана Романа». Примітка. Польською. «А, моє вшанування панові Роману». З іронією в голосі промовив по-польському Тадзьо Гожеляний, загороджуючи Ромкові дорогу. Хвилину стояли мовчки. Ромко не відповів на Тадзеві слова. Положення і так було безнадійне. Ромкові очі миттю перевірили ситуацію на вулиці. Перевулок світив пусткою гарячої пополудневої пори. Ромко був, як звір, зловлений у пастку. На мить утратив усю ініціативу. Опритомнів аж від Тадзевих слів. «Но, чемі збунтовані, пойдземе!» та від виміряного в його груди Тадзевого револьвера. Примітка. Польською. «Ну, ходімо, бунтівнику!» Свідомість ситуації блискавкою освітила йому мозок. Тут був лише один вихід. Скорчився, присів, зібрав у собі всю силу і кинувся Тадзеві до горла. Схопив його міцно за горлянку, другою ж долонею зловив його руку, в якій той тримав револьвер. За всяку ціну відібрати йому револьвер. Знову один успішний схват за суглоб долоні, вивчений колись на тренінгах боротьби зблизька, тоді ще один зручний, але міцний стиск, і револьвер випаде із зомлілої руки. Але Тадзьо всіма силами видирав руку, і він не міг пальцями дістати її вразливого суглоба. Відхилювався перед настирливим дулом револьвера, давив другою рукою горло ворога, а тим часом Тадзьо кричав, харкотів і бив його кулаком по голові. Кожний удар у насаду черепа відчував, як удар важким каменем. Хтось біг на допомогу, бачачи бійку цивільного з мундированим міліціонером. Ромко відчував, що слабне. Чув, що приходить кінець. Не датися. Ні за що в світі не датися. З останніх сил напружив м'язи, пустив Тадзьову горлянку і стиснув обома руками за ціплу довкола рукоятки револьвера Тадзьову руку. Потім викрутив цівку до його грудей, втиснув свій палець у виріз язичка і сіпнув. Грюкнув постріл. Ромкові очі примкнулися, осліплені близьким блиском вогню. Ще побачив, як Тадзьо, розкинувши широко руки, звалився навзнак на розпечений сонцем брук вулиці. «Зараза! Гад!» – з люттю прошепотів Ромко, протираючи осліплені очі. Миттю збагнув усю загрозу ситуації. Звідусіль чути було прискорені кроки випадкових перехожих. Скорим рухом витягнув з-під сорочки свого штагера і пустив коротку чергу в сторону двох чоловіків у залізничних уніформах, які вже майже хватали його простягнутими руками. Пролунав крик. Хтось впав на кам'яні плити. Два інші перехожі, побачивши, що трапилося, вступилися йому з дороги, станувши під муром. Жінка та чоловік, що йшли досі разом, кинулися втікати, кожне в інший бік. Ромко почув револьверові постріли і побіг, не оглядаючися. В одному моменті побачив напроти себе совєтського командира, що сягав по нагана. Пустив у його сторону декілька куль і вбіг у браму якогось дому. Здавалося, що в темних сінях хтось хоче заступити йому дорогу, крикнув пронизливо, вибіг на подвір'я, перескочив невисокий паркан і, віддихаючи важко,
видряпався на залізничний насип. По хвилині був уже на другому боці насипу та зникав поміж городами і вуличками Клепарова. Примітка. Клепарів. Місцевість сучасного Шевченківського району Львова, колишнє приміське село, розташована між вулицями Шевченка з Нижньою Городоцькою, Джерельна і Єрошенка. Також прилягає частково до Кортумової гори. Центральною віссю Клепарова є вулиця Клепарівська. Розділ 10. Уже пізно ввечері, після блукання по Клепарові, по Великім і Малім Голоску та по Замарстинові, прийшов до Адаська, якого застав до краю збентеженим. Примітка перша. Голоско. Місцевість у Шевченківському районі Львова, розташована в районі стику вулиць Замарстинівської, Варшавської і проспекту В'ячеслава Чорновола. На північному заході та півночі межує з Брюховецьким лісом, на сході із Замарстинівським лісопарком і старим Голосківським цвинтарем. Примітка друга. Замарстинів. Місцевість Шевченківського району Львова, обмежена Замарстинівським лісопарком та вулицями Миколайчука, Липинського і Замарстинівською. Основна вулиця Гетьмана Мазепи. «Ти де блукав? Зрештою, це не моє діло», – почав Адась. «Але чи ти знаєш, що сьогодні сталося? Подумай тільки, хтось шльопнув Тадзя, і то просто на вулиці. Чи це, борони Боже, не ти?» «Шкода, велика шкода, що хтось зробив це за мене», – відповів, ховаючи очі Ромко. «Як ще довго думаєш бути у Львові?» – запитав Адась. «Ще цей тиждень, а може і другий, не знаю. Чи маєш, може, якісь неприємності з матір'ю через мене?» «Ні, борони Боже. Але хіба ти свідомий, що жде мене і мою матір на випадок, якби хто чужий зустрів тебе в мене?» – сказав понуро Адась. «Я не розумію тебе, як ти міг вернутися сюди, де на кожному кроці чигає смерть, або в кращому випадку повільне конання десь у далекій тайзі Сибіру. Але це вже твоя особиста справа». «Адась, знаєш мене не від сьогодні. Я дуже тобі вдячний за те, що мене не розпитуєш, за чим я сюди приїхав. Можеш думати, що хочеш. Одне можу сказати тобі, що я приїхав лише просто з цікавості. Збіг обставин примушує мене ще деякий час задержатися в тебе. Думаю, що проти того нічого не будеш мати». Ромко говорив ці слова з певністю в голосі, так що й сам уже повірив у те, що вбивство Тадзя не було ділом його рук. Жорстока дійсність примушувала його говорити цю неправду, адже Адась усе-таки служив у міліції. Декілька днів минуло від останньої події. Ромко не виходив нікуди, бо не хотів наражати на небезпеку себе, а головно – Адася. Адась приносив щодня якісь новини. Большевики на його відділі міліції шаліли, шукаючи вбивцю Тадзя, якому влаштовано величавий похорон. Часто приносив місцеві часописи, але в них, крім пустих фраз комуністичної пропаганди, нічого більше не було. Даремно Ромко шукав звісток про незвичайні випадки в місті. Його цікавило те, що сталося кілька днів тому. Сам собі дивувався, чого його думки кружляють довкола цього випадку з Тадзем. Невже ж обізвалося в ньому почуття жалю? Може, совість гризе? Сумління? Помалу насувався вечір. Від напіввідчиненого вікна приємно віяло вечірнім холодом. Ромко нудьгував. Уже не знати котрий раз перегортав сторінки історії ВКПБ, що її приніс додому Адась. Раптом на дворі почулися чиїсь кроки. Ромко схопився з бамбетля, на якому лежав, і вклав свого відбезпеченого штаєра в кишеню штанів. Примітка. Бамбетль.
лавка ліжко, яка розсувається для спання та складається для сидіння. У долоні почув вогкість мастила, що ним недавно чистив його. По хвилині почувся легкий стукіт у двері, і Ромко розпізнав притишений шепіт Адася. «То я, Ромку! Адась!» «А, вітання!» Відчиняючи двері, звернувся Ромко до нього. «Я вже за тебе був неспокійний. Знаєш, щось останніми днями почуваюся недобре. Щось влізло в мою душу, якесь почуття самотності». Ромко з трудом, якось дивно глухо вимовив ці останні слова. «Ти знервований!» Старався заспокоїти Ромка Адась. «Для такого, як ти, отаке сидження вдома не дуже приємне. Не знаю, в якій справі ти тут, це не моє діло. Краще настав примус та звари чай». Адась сів за стіл і почав шукати у шухляді свої цигарки. «Вибач, нудьгуючи вдома, я навчився вже курити», – винувато сказав Ромко, запалюючи примус. «Це дрібниця. Маю ще запас польських махоркових у маминій шафі», – заспокоїв Ромка Адась і нагло цілком несподівано докинув. «Ромку, а ти часом не знаєш Зенка?» Ромко на це питання онімів. Добре, що був обернений плечима до Адася, і той не міг помітити зміни на його обличчі. Буцімто сягаючи за хустинкою до носа і міцно стиснувши рукоять штаєра в кишені, Ромко обернувся до Адаська і старався надати голосові байдужий тон. «Якого Зенка ти маєш на увазі?» – запитав. «Ох, вибачай, чи тут живе Зенко?» – запитав ще раз Адась умовленим кодом. «Ні, виїхав до Рівного», – з полегшею відповів Ромко і, вже сміючись, додав. «Маєш щастя, Адасю, якщо б ти хоч на словечко змінив код, то вже тепер стукав би до святого Петра. І ти б мене, свого щирого приятеля, послав на Йосафатову долину?» Примітка. Йосафатова долина – християнська святиня Поділля. Знаходиться поблизу села Голинчинці Шаргородського району Вінницької області. «Ех, братику, не вірю!» Вже зовсім поважно, немов здригнувшись від несподіваного удару, спитав Адась. «Цілком поважно, не жартую», – споважнів нагло також і Роман. «Зрештою, мою вдачу ти добре знаєш, а останні місяці мене ще багато змінили. Я залишив давно романтику. В тих обставинах, в яких ми тепер живемо, мусимо рахуватися з усіма можливостями. Я вже давно усвідомив собі, що слово «вбивця» має двояке значення. Раз злочину, а раз обов'язку щодо своєї батьківщини. Але як мало нас ще. Мало таких, що свідомі цього. Я гордий з того, що бачу тебе, Адасю, в наших рядах», – продовжував із запалом Ромко, дивуючися сам цим гострим, твердим словом, що падало з його уст у цій маленькій кімнатці у передмісті гордого Львова. Можливо, що цих кілька днів його примусової самотності, в яких обміркував так багато суперечних думок, допомогли йому скласти оцю провідну думку в його балаку. А що вони набрали такої форми, то сам Ромко не знав, не міг догадатися, яким чином він дійшов до цього висновку. Можливо, трагедія в його рідні, цей драматичний і такий несподівано скорий акт помсти, примусив його призадуматися і усвідомити собі, що це не лиш помста за особисту кривду, що все те, що він досі робив, чим жив, це не лиш авантюрницьке прагнення пригод та небезпечних і емоційних вражень. Це щось інше і більше. Це той підсвідомий, стихійний вияв волі народу, що бажає врешті стати паном на своїй землі. Це вияв помсти ворогові за його віковічне поневолення. І Ромко, кладучи сильний натиск на кожне слово, твердо, з гордістю повторив ще раз. «Так, Адасю, я гордий з того, що ми, ці напівзденаціоналізовані,
ці погорджувані нашим селом львівські батярчуки зуміли знайти правильний шлях. Примітка. Львівські батяри. Львівська субкультура, яка існувала із середини 19-го до середини 20-го століття. Назва батяр, ймовірно, виникла від угорського бетяр, що означає особу, яка має дивні погляди і робить непередбачувані вчинки, авантюриста, гульвісу. Що ми зуміли вийти зі сліпого завулка національної несвідомості? Це не важно, що дехто з нас призабув навіть свою батьківську мову. Не наша це вина, ані наших батьків. У жорстокій борні, що ведеться за наше визволення, ми своєю кров'ю засвідчуємо свою національну приналежність. Запала на хвилину тиша, переривана булькотінням води, що кипіла на запаленому примусі. Поволі, мов втомлений важкою працею, підвівся Адась та заходився біля чаю. Був під враженнями щойно почутих слів щирої, незаперечної правди. Не хотів питатися, але хотів знати підтвердження своїх здогадів, тому стиха запитав. «То ти його вбив?» «Так. Якось то так дивно і несподівано сталося», – відповів майже нечутним шепотом Ромко. «А де ж ті папери, що ти мав передати мені? Хочу ще завтра вранці вирушити за кордон», – додав, звертаючи розмову на іншу тему. «Я маю їх з собою. Повечеряємо, ти переспишся, а я маю сьогодні нічне чергування. Завтра вранці зможу відпровадити тебе на двірець. Самому тобі було б важко купити квитки на поїзд». Адась застелив стіл і поставив на ньому запалену нафтову лямпу. Непомітно надійшла ніч. Небо засіялося мережкою зірок. Сріблястий місяць заглядав до вікна. Ромко не міг заснути, хоч північ уже давно минула. «Ах, щоб уже скоро день настав, щоб у кінці вирушити в зворотну дорогу», – мучився серед тривожних думок. Урешті на сході почало сіріти, і тоді раптом у тиші передміської вулички почулися чиїсь швидкі кроки. Ромко насторожився. Адась ще з вечора пішов на чергування і мав прийти десь аж близько 8 ранку. А це лише 3 година. Якесь недобре передчуття огорнуло Романа. Він почав скоро одягатися, сховавши при цьому на грудях пакет з інструкціями. З готовим до стрілу револьвером, м'якими, мов кітка, кроками підступив до вікна. Крізь немиту шибу маленького віконця веранди побачив, як швидким кроком у сторону Адасового дому ішов хтось у міліційній формі. Ще хвилина, і рипнула хвірточка. Потім почувся легкий стукіт у двері. Роман не обзивався. Тільки в тиші роздався легкий тріскіт від безпечуваного пістоля. «Юську!» – почувся тихий шепіт за дверей. «Юську, я від Адася!» І знову нетерпеливий стукіт у двері. На звук свого прибраного прізвища, яким кликала його своя братія, Роман, не зводячи вказівного пальця правої руки з язичка пістоля у кишені штанів, відчинив двері. «Здрасте! Ето ви, Юсько? Я Серйошка, Сергій Василенко», – почав російсько-українською мішаниною прибулий. «Мене послав з етой бумагой Адам. Адам попався, понімаєте?» Докінчив якось безрадно і подав Романові аркуш паперу. Ромко, не змінюючи позиції, за одвірка простягнув ліву руку і скоро пробіг очима по закарлючках Адасового листа. «Юську, всипа, я кіблюю, дралюй на зелену, цей гранат блят, клапух». Це мало людською мовою означати: «Ромку, зрада, я заарештований, втікай за кордон, цей міліціонер свій, Адась». Ромко зорієнтувався, що цей міліціянт – це Василенко,
про якого Адай згадував як про свого доброго знайомого. Тому, звертаючись до нього, запитав: «Що сталося з Адамом? За що його заарештували?» «Розкажу вам усе по дорозі, а тепер чим скоріше втікайте звідсіля, бо кожної хвилини можуть прийти сюди на обшук його квартири. А чи Адама мати вдома?» «Ні, ще вчора після полудня пішла в чергу за мануфактурою. Не знаю, коли повернеться. Заходьте в хату, я дещо візьму з собою їсти. Може, ви нап'єтеся чаю?» Вступаючи до кімнати, спитав Роман. «Ні, прошу вас дуже», – наполягав російською мовою Сергій. «Спішіться, бо часу обмаль. Ви самі мусите дістатися глухими перевулками за місто, бо я його ще так докладно не знаю. Я маю вам лише товаришити. В такій ранній годині не дуже-то безпечно самому блукати вулицями. Вибирайте якнайкоротшу дорогу». Ромко зайшов у кімнату, випив учорашню холодну каву, взяв у кишеню кусень хліба та шматок ковбаси, кілька коробок червоних прапорів, що їх Адась учора ввечері витягнув з материного сховку, сірники, а на кінець встромив у кишеню 4 польські яйцеподібні гранати. Примітка. Червоні прапори. Марка цигарок. Примкнувши щільно двері та затріснувши на них колодку, рушив із Сергієм у дорогу. Ішли жвавим кроком болотистими небрукованими вуличками на захід у бік Замарстинова, немов би втікаючи від дня, що вже почав показуватися на сході срібно-золотистими променями сонця. Місяць уже зайшов, і сірість блідла в повітрі щораз більше. Величні контури кам'яниць виринали із сумерків, окутані клубами сизої імли, а вуличні ліхтарі в довгих рядах горіли блідо-зеленкавим сяйвом, неначе зірки, завішені на перлово-молочній портьєрі. Ромко йшов і вдивлявся в невиразну панораму рідного міста, до болю відчуваючи, які йому рідні оці знайомі контури гордого Львова. Одночасно він спокійно і з увагою слухав Сергієвого оповідання. Учора ввечері, коли Адам Круковський прийшов на чергування, несподівано викликали його до начальника розіска у відділі міліції, і після довшого допиту роззброєного привели на дежурку, де Василенко мав службу вартового. У хвилині, коли у приміщенні не було чергового участкового, Адам коротко розказав Василенкові, що з ним сталося, та просив передати Романові записку. Його заарештували через донос за націоналістичні ухили, і доля його була визначена. Роман мовчав. Перейшли передмістя Замарстинів та рушили в напрямку Клепарівського лісу, що майорів у далині. При останніх домах передмістя Ромко попрощався з Сергієм, бо дальша дорога безпечніша і не було потреби, щоб Сергій наражував себе. Сердечний стиск рук, і розійшлися в протилежні сторони. Роман звернув на польову доріжку, прямуючи у бік недалекого лісу. Ішов, не відчуваючи нічого, крім якогось легкого здивування в душі. Такий був тепер спокійний, такий опанований, що йшов автоматично. Ранішня мряка, що стелилася над землею, проймала його холодом до кісток. Світанок ставав щораз ясніший. Небо із мутно-сірого ставало чистим блакитним, а на сході крізь імлу почало рудіти. Невиразний шепіт нісся від загонів збіжжя і від чим далі чіткіших обрисів лісу. Світ, мов величезна миска, наповнявся біляво-рожевою барвою світанку. Чорнява зелень, каміння, земля – все було покрите росою, мов би потом після кошмарних снів. Ще довкруги панувала незглиблена тиша, але в ній можна вже було вичути всі нап'яті струни щоденного гомону, що лиш чекали, аж на них заграє сонячне проміння літнього дня.
Коли Ромко вийшов на вершок Клепарівського узгір'я на Янівському цвинтарі, оглянувся позад себе і побачив на сході великий круг червоного сонця, немов би зіницю ока, задивлену у синій світ. Зупинився, вражений цією несподіваною красою. «Боже, який прекрасний, який незрозумілий, який складний твій світ!» прошепотів із подивом і пустився в дальшу дорогу. Розділ 11. Непомітно насувався вечір. Праворуч за лісом на узгір'ї заходило кривавою пурпурою сонце. Земля і ліс жаготіли спекою дня. Повітря було пересичене запахом живиці та лісового зілля. Десь удалині, на півдні, майоріли сині Карпати. Ромко лежав у кущах на краю лісу, недалеко польової дороги, що вела в село. Знав його добре, але не важився за дня заходити до нього, щоб несподівано не натрапити на прикордонні застави або патрулі. До Сяни було не більше 2-3 кілометрів. Ждав, коли западе сумерк, а тоді подасться на знайому йому квартиру у цьому селі і від одного свого хлопця довідається, чи не сталося в останніх днях щось надзвичайне. Довгий, майже в цілості пішки у 2 днях пройдений шлях від Львова сюди, до цієї пограничної смуги над Сяном, добре втомив Романа. За винятком 2 підвод, що їх зустрів під час своєї мандрівки, які підвезли його декілька кілометрів, ці понад 100 кілометрів дороги він пройшов пішки. По дорозі уникав залюднених місцевостей та битих шляхів. Орієнтувався здебільша по сонці, а коли траплявся якийсь дороговказ, орієнтувався по ньому, тримаючися місцевостей при головному шляху Львів-Перемишль. Знав майже на пам'ять усі ці села. Часто по дорозі відпочивав, щоб не тратити сил. Якось увесь час йому щастило, і він з полегшею відітхнув, коли сьогодні над ранком дійшов до цієї знайомої місцевості. Зашився глибоко у придорожні кущі і пролежав тут аж досі. На землю зійшла чорна непроглядна липнева ніч. Ромко відбезпечив штаєра, приготував у кишені ручні гранати, полапав рукою пазуху, а коли почув під пальцями шелест паперу, заспокоївся і докінчив їсти кусень висівкового хліба, що йому ще залишився. Обережно висунувся зі свого леговища. Очі, звиклі вже до темряви, почали розрізнювати контури зустрічних предметів. Ще зрання намастив свої чоботи дьогтем, що його дістав від селянина, з яким їхав на возі. Тепер не боявся собак-прикордонників. Без шелесту, мов тінь, оминаючи всі перешкоди, Ромко йшов у знаному йому напрямку. Давно вже зійшов з дороги та прямував навпростець. Місцевість була йому добре відома, тому і не боявся заблудити. Ще лиш кілька кроків ділить його від мети. Ось у сутінках ночі виринають знайомі контури будинків. На хвилину зупинився, уважно прислухаючись. Нічого підозрілого. Обережно підійшов до клуні і раптом завмер. Інстинктивно відчув поблизу чиюсь присутність. Вп'ялив очі у чорну пітьму, яка залягала сад. Звідти раптом почувся голос. «Стой! Руки вверх!» Ромко майже одночасно натиснув на спусковий гачок штаєра, і темінь ночі прорізали 2 блискавки вогню. Ще раз і ще раз натиснув на курок. У відповідь почув крісовий постріл, пасмо вогню лизнуло пітьму. Хтось застогнав. Ромко тихо, без зайвого шуму, зробив кілька кроків, віддаляючися від зрадливих будинків, а потім, мов стріла, помчав униз саду. Кілька секунд пізніше темряву прорізало світло ракети. Ромко задержався на мить під деревом і оглянувся. Біля будинків метушилися озброєні люди і бігли в його напрямку.
Тоді вийняв лівою рукою з кишені ручну гранату, відгриз зубами забезпечене кільце і з розмахом кинув їм під ноги. Ще секунда, і нічну тишу прорвав глухий вибух. Почулися нові зойки, крики, прокльони. Ромко щосили побіг навмання. Пліт, якась огорожа, лан збіжжя, кущі, тернини, то знову якийсь яр, знову якась перешкода, яку поконав, і врешті спасенний ліс. Десь там позаду крик, стукіт кінських копит, гавкіт собак. Ішов досить довго, не знаючи напрямку, але весь час тримався лісової гущавини. Глянув на годинник, було вже далеко по півночі. Не знаючи, де знаходиться, рішився решту ночі перебути в лісі, а зорієнтувавшися за дня в терені, наступної ночі проскочити на другий бік Сяну. Коли до світанку було вже не більше 1 години, натрапив на досить широкий пояс вирубаного лісу та свіжо виораного поля. Зміркував, що знаходиться не більше 1 кілометра від річки у прикордонній смузі. Обережно виглянув за кущів на обидва боки, а не помітивши нічого підозрілого, вернувся в гущавину і старався йти по змозі просто від ріки. Переходити заорану смугу тепер не наважився, знаючи, що залишить за собою сліди, а після вчорашньої пригоди, напевно, на цілому відтинку в цій місцевості наказаний алярм. Роман не сумнівався, що вчорашня пригода не була випадковою. Він уже навчився розрізнювати між випадковими та спеціально організованими засідками. Чи знову, може, якась зрада? Майнула в його голові думка. Треба бути дуже обережним. Зашився в глибину густого ліщинового куща і там рішився переждати цілий день, щоб уже під ослоною ночі перейти кордон. День волікся дуже поволі. Хотілося їсти і пити. Єдиною розрадою було те, що, маючи кілька цигарок, викурив їх за цілий день цього безперервного напруження. Коли хотілося йому спати, курив цигарку, щоб не застукали його під час сну. Його здогади щодо алярму на кордоні повністю підтверджував той рух, що панував цілий день довкруги нього. Було чути вигуки людей, гавкіт собак, гудіння автомашин, що проїжджали по лісовій нерівній дорозі. Коли звуки наближувалися, Ромко непорушно лежав у своєму леговищі з приготованим у руці пістолетом та ручними гранатами. Мав ще їх 3, зачеплених за пояс штанів, а 2 запасні магазинки куль тяжіли в лівій кишені його сорочки. Щойно, коли все довкола окутали чорні сутінки ночі, Ромко відважився випростуватися у своєму леговищі. Якийсь час прислухався, а потім встав, перевірив пістоля, поправив на собі одежу та несвідомо торкнувся рукою грудей, щоб переконатися, чи не згубив де пакета. Поволі безшелесно почав придиратися крізь кущі на захід. Ішов навпростець, стараючися триматися одного напрямку. По якомусь часі вийшов на відкритий терен, а під ногами почув зорану землю. Перед ним простягалася прикордонна заорана смуга, за якою в темні ночі бовванів чорною стіною ліс. За ним була ріка. Це був Сян. Хвилину прислухався. Оглянувся на оба боки, поскільки ніч на те дозволяла, і одним духом перескочив заорану смугу. Задержався аж на другому боці, придавлюючи в собі приспішений віддих і биття серця. Був уже на краю лісу. Перед ним ще була лісова дорога, а за нею шумів своїми бистрими хвилями Сян. Серед темної літньої ночі плесо ріки переливалося чорними відблисками. Ромко не наважився перейти дорогу та зблизитися до ріки у відкритому терені. У цьому місці берег творив досить високий обрив. Почав просуватися вздовж дороги краєм лісу, сподіваючися, що дорога доведе його до броду. Ішов обережно, крок за кроком.
Всюди було тихо. Кілька разів приставав і прислухався. Раптом під ногою трісла суха галузка, і в ту ж мить роздався різкий голос: «Стой!» Майже одночасно впали постріли. Користаючи з метушні і галасу, що щинилися перед ним, Ромко вийняв ручну гранату, відбезпечив її, переждав приписані 3 секунди і кинув у сторону заалярмованої застави. Ще секунда, і нічну тишу заворушив глухий вибух, до якого долучився і Ромковий штаєр. Випоров цілий магазинок у бік кущів, де впала граната, і на бігу вбив у приймач новий магазинок. Проскочив дорогу і з розмахом пірнув у студенній хвилі сяну. Занурився спершу глибоко у воду, а потім довгими вимахами рук почав перепливати ріку. У цьому місці сян був досить глибокий, але, на щастя, не дуже широкий. На березі лунали постріли, прокльони, крики, гамір, гавкіт собак. В одному моменті почув за собою глухий хропіт, а з ним уриваний гавкіт вовчура. Обернувся і лівою рукою зловив за долішню щелепу собачу морду. На руці відчув гострий біль від собачих ікл, що в'їлися в його долоню. Стиснув міцно щелепу у жмені і, не перестаючи плисти, старався якнайглибше тримати собачу голову під водою. Ще кілька метрів і лівий берег сяну. Кущі, а за ними ліс. Десь праворуч і ліворуч почулися голоси німецьких прикордонників, стривожених нічною стріляниною на їхньому відтинку. Ромко з трудом виліз на берег. Лівою рукою не міг рушити. До неї, як п'явка до живого тіла, причепилися щелепи мертвої вже собаки. Вийняв свою руку з її пащеки і, незважаючи на втому, скочив у гущавину лісу. Був уже найвищий час, бо німецькі прикордонники якраз бушували в поблизьких кущах, освічуючи їх батарійними лямпочками. Рештками сил Ромко біг навмання крізь гущавину, щоб лиш подалі від кордону. Раз по раз спотикався об коріння дерев, кілька разів падав і болюче стовк коліно. Не зважав ні на що. Затиснув уста і, попри біль у цілому тілі, біг у нічній пітьмі вперед. Був увесь мокрий, а до цього ще й ніч була темна, хоч око виколи. Рішився пройти ще деякий час, а тоді переждати до ранку десь у гущавнику. Стрілянина і галас на другому боці сяну вже вщухли, і довкола царила тепер тиша. Повітря було душне, збиралося на бурю. Ромко навіть не помітив, як його хід ставав щораз повільніший, а ноги вгиналися в колінах від утоми. Незабаром ліс порідшав. Проминувши останні кущі, він вийшов на узлісся і став як укопаний. Перед ним на тлі чорної ночі туманними хвилями плила річка. Невже сян? Почуття безпорадності заволоділо Романом. Він безсило опустився на землю і зітхнув. Заблудив. Відбігши від річки, кружляв по лісових вертепах і тепер знову опинився над річкою. Лише сильна воля та свідомість, що попадає в небезпечну паніку, примусили його спокійніше обміркувати своє становище. Треба тільки вийти десь на дорогу, і ліс втратить свою гнітючу таємничість. Кожна хвилина могла бути вирішальною, адже не може сидіти тут до світанку. Над людським зусиллям волі він випростувався і, хитаючися, рушив знову в гущавину лісу. Сили залишили його. Від нервового напруження зникло почуття голоду, але виснажене тіло відмовлялося працювати. Чи зможе він вибратися з цього лісу? Так, він мусить вийти з нього. Він мусить доставити Зенкові те, на що той покладав стільки надій. Адже він дав слово. І Ромко, незважаючи на свою втому, просувався далі вперед. Раптом верховіття дерев сколихнув вітер. Зашелестіло листя від спадаючих грубих крапель дощу. Ще хвилина,
і на ліс хлинула злива. Нічну темряву прошили білими, синіми і золотими ниточками блискавиці. Десь вдарили громи. Луною покотився їх голос по вертепах. Розшалілася буря. Серед зливи лісовими нетрями йшов до краю втомлений, виснажений Роман.